Територія Миколайчиків та алея добра. У столиці відкрилася ще одна святкова локація. У парку Шевченка встановили ялинку, резиденцію Святого Миколая, фотозони та фудкорти. Також облаштували сцену, де виступатимуть народні колективи. Дітей розважатимуть аніматори. Організатори локацію називають сімейною, тому поринути у справжню атмосферу свята зможуть і дорослі. Для дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей чекатимуть новорічні подарунки. Я сьогодні тут аніматор разом з цими класними персонажами. Ми сьогодні тут веселимо діток, тому що скоро буде День Святого Миколая, і ми хочемо, щоб вони ось там в тій потаємній кімнатці з ним зустрілися, розказали про свої мрії, а ми поки тут будемо, так сказати, танцювати, весело проводити час з іншими, з батьками, гратися, Буба дуже любить гратися. Будемо дарувати гарний новорічний настрій. І на сьогодні це вже здалося. Ми так всіх обнімаємо.